Побувати на сході України планує Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Про це він повідомив на зустрічі з прем'єром Володимиром Гройсманом. Вирушити на Донбас хоче, щоб на власні очі побачити ситуацію з внутрішніми переселенцями. За 4 дні він планує відвідати Харків, а також Слов'янськ, Майорськ і Краматорськ на Донеччині. Це перший за останні 20 років візит до України Верховного комісара ООН у справах біженців. Для мене було важливо приїхати в Україну в перший рік після мого призначення на посаду Верховного комісара, тому що ми хочемо запевнити українців. Ми готові підтримувати вас у складній гуманітарній ситуації з внутрішньо переміщеним населенням. Я переконаний, що разом ми зможемо знайти рішення.